Привіт! Як зробити сніжинку легко і просто? Але перш за все, підпишіться на канал «Цікаві саморобки», якщо ще не підписані, і поставте вподобайку, і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Загніть лівий нижній кутик доверху. І зробіть складку. Візьміть ножиці. Відріжте прямокутник. У вас має бути ось такий квадрат. Зігнутий навпіл по діагоналі. Зігніть навпіл по горизонталі. Загніть лівий нижній кут догори. Зробіть, щоб ці два маленьких кута наближено були однаковими. Бачите? Ці два кути ми повинні зробити рівними один одному. Якщо не ідеально вирівняли, то не переживайте. Зігніть заготовку по центру. І зробіть складку. Змогли зробити так? Зігніть заготовку по центру. Візьміть лінійку. Поставте її на папір ось так. Візьміть простий олівець. І проведіть лінію за допомогою лінійки. І відріжте за цією лінією. І малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Акуратно розкрийте папір. І напишіть коментар, як вам сніжинка.